Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демидюк, і сьогодні ми будемо говорити про рік тигра. А в нашій студії співрозмовник Віктор Яремчук, фахівець з китайської метафізики. Привіт. Привіт, дуже приємно. Ось так що, оскільки ми будемо говорити про рік тигра, і ми не можемо не забути про рік бика, який, до речі, ще триває. Да, от Наталя. Тобто рік тигра, він ніби 31-го настав, але фактично ще він в дорозі. Да, фактично ми ще сидимо на білому бику. От. Тому зараз ми, так не відмовляючись, ідеально представляємо собою кольори року, який ще триває, і року, який наступає. Да. Ви, Наталя, ми не змовлялися. Абсолютно. Ви, Наталя, в кольорах білого бика, ось, а я в кольорах синього тигра. От. Довго шукав цю таку сорочку якихось канадських лісорубів, от, для того, щоб представити собою такого кашлатого, трошечки розхристаного тигра, який нас чекає у 22-му році. Сподіваюсь, цей тигр буде до всіх прихильний, але якщо ми згадали про 2021 рік білого металевого бика, чим він був знаковим і чим саме він був характерним для свого знаку? Ну, білий бик або металевий бик – це дуже специфічна тварина, наприклад. Я думаю, ось, багато хто відчув його на собі. Абсолютно, абсолютно. Якщо ми звернемо увагу, що це не просто бик, а бик металевий, і над биком зверху знаходиться елемент металу інь, то всі в цьому році згадають, як вони мали справу з металом інь, тобто з голками. Тобто в рік металу інь всі штрикали голками – це специфіка саме металу. Так само, як в 2019 році, рік землі інь, всі говорили про землю. Це метафоричне було? Ні, це, до речі, дуже буквально, тому що рік землі був у 2019-му, і там говорили про буквальну землю. Поділ землі, продаж землі і все інше. Так само буквальним є і метал в цьому році. Він був для багатьох людей абсолютно буквальним. Якщо говорити про рік тигра, він не просто рік тигра, а синього водяного тигра. От розшифруй, будь ласка, для нас, звичайних людей, зі свого фахового. Кожен рік він складається не лише з тварини. В основному ми чуємо тільки про тварину. Бик, тигр, там, додаючи на кольори, там, якийсь колір. Там. Колір зазвичай це як якась така фата для невести. Він там прикрашає, наприклад, тварину. Але насправді цей колір і цей елемент, який зв'язаний з твариною, він дуже важливий. Тому що ми маємо справу, наприклад, зараз не просто з тигром, а з тигром водяним. Тобто зверху над цим тигром ніби знаходиться елемент води. Води ян, наприклад. От. А вода сама по собі дуже специфічний елемент, скажімо. Вода – це елемент таких гігантських ілюзій. Ну, от згадаємо, наприклад, там рік попередній, коли була досить сильна янська вода. Це було 10 років назад, було Євро-2012 в Україні. Всі думали, все, ми зараз інтегруємося в Євросоюз, заробимо купу грошей, у нас будуть туристи і все інше. Бо рік був величезних ілюзій. Частково вони справдили, частково ні. Так само так, подібних ілюзій можна чекати у 22-му році. Тому що... Але, я так розумію, 100% довіряти і йти за ілюзіями не варто все ж таки. Скажімо так, людям, у яких, наприклад, цей елемент води може бути корисним, там ці ілюзії принесуть користь. Вони піднімуться ніби на гребені хвилі, на хвилі популярності, якою собою являє вода ян, наприклад. А іншим, наприклад, таким цей елемент води може бути некорисним, да, їх навпаки накриє якимись станами, наприклад, ілюзіями. От, і рік тоді ще може... розкажи, як розрізнити, винесе на гребені хвилі чи накриє? Це буде ясно відразу людям по першому місяцю року. А перший місяць року почнеться приблизно в ніч з 3 на 4 лютого. От, тоді ж почнеться і рік, тоді ж почнеться і перший місяць нового року, наприклад. І це буде унікальний випадок, коли місяць буде абсолютно дублювати рік. І за місяць люди приблизно відчують, наприклад, корисна їм ця вода чи ні. Тому що для того, щоб, скажімо, не просто це відчути, а розрахувати, потрібно робити розрахунок карти в цілому. Це така трошечки довга марудна справа. От. І це не так просто зробити, наприклад, як десь зазирнути там просто в Google і все. Ти ще говорив, що 2021 рік – це не тільки рік тигра, а ще рік поштового коня. Так. Так, тигр, як це не дивно звучить, один з чотирьох тварин, які відносяться до поштового коня. Ще три тварини – це кабан, змія і мавпа.
Ось це дуже дивні поштові коні. Насправді, якби класичний кінь в нашому розумінні, в західноєвропейському, це не поштовий кінь, це приваблива тварина, яка являє собою квітку персика. От, а тигр саме являє собою поштового коня. Що це означає? В роки поштового коня люблять запускати в соціумі якісь процеси руху. От. Ну, наприклад, там Рівненський аеропорт побудували в рік поштового коня, в рік мавпи. Символічно. Ось. Тролейбуси в Рівному запустили в рік тигра, до речі. Тобто почало щось рухатись на поштовому коні. Ось лондонське метро запустили в рік кабана, в рік ще одного поштового коня, наприклад. Тобто є надія, що в рік поштового коня цього року, 2022-го, рух буде або з'являтися, або тривати, або пришвидшуватись. Так, поштові коні дуже часто вмикають турборежим. Так що ті, хто працював в цьому році в турборежимі, то це ще не турборежим. От. А, тобто це був не турборежим? Це не був не турборежим, це просто лише імітація. Справжній турборежим буде на поштовому коні. Так само можуть рухатись великі маси народу. Ну, наприклад, там більшість революцій відбувається на поштовому коні. Ось. Вони можуть бути криваві, як в роки змії поштового коня, а можуть бути, наприклад, такі більш оксамитові, ну, або такі злегка лише забризкані кров'ю, ось, як відбувається в рік мавпи. Не хотілося б. Ну, звичайно, да. Ось. Тигр, до речі, на відміну від інших трьох поштових конів, він більш миролюбний. Хоча, якщо ми згадаємо основну подію попереднього року водяного тигра, а це був 1962 рік, ось то історики, і ті, хто там взагалі вивчав історію, вчився на історико-соціологічному, не дадуть мені збрехати, що в цей рік відбувся карибський криза. Карибська криза. Ось. І якщо ми бачимо, то людство воно не вчиться на помилках, а просто циклічно їх повторює. Ми бачимо, що знову ж подібна ситуація, колись була в рік тигра карибська криза, нагнітається і перед цим роком. Тобто протистояння, наприклад, там Росії і США. Для того, щоб Україна не стала другою Кубою, нам треба буде прийняти якісь міри відповідно. Ця статистика, як ти кажеш, вона досліджена вже роками, якщо можна так сказати, якщо можна взагалі до астрології вживати слово статистика. Але ця наука не виникла не звідки, тому розкажи, будь ласка, трішки, як взагалі з'явилася астрологія, метафізика, і як ти цим взагалі захопився? Адже ти займаєшся цим вже не один рік, ти маєш дуже великий список людей, які до тебе постійно звертаються, і дехто там з тобою регулярно консультується. Причому я знаю, що якщо людина стала в когось постійним клієнтом, значить вона задоволена наданими послугами, значить вона переконалася, що це, можливо, не жарт, або взяла для себе з того щось корисне і позитивне, або навчилася робити висновки, як ти кажеш. Так, власне, виникла вона як велика гілка даосизму. От, пам'ятаємо символ інь-янь, ось, він є символом, наприклад, і феншую, наприклад, і китайської метафізики в цілому, скажімо. І це вчення про п'ять елементів. От, п'ять елементів – дерево, вогонь, земля, метал, вода і знову дерево, наприклад. Тобто різноманітні поєднання цих п'яти елементів. Вони можуть породжувати один одного, контролювати, пригнічувати один одного, наприклад. Ось тому, скажімо, вже на основі цих взаємодії цих п'яти елементів виникли розрахунки, якими я займаюсь. Ось ці п'ять елементів розширились, поглибились. Ось, і цими п'ятьма елементами можна описати як соціальні процеси, так і особистість людини, так і взаємодію, наприклад, нашу взагалі з якимись космічними, наприклад, енергіями. Ось. І ці п'ять елементів, віримо ми в них чи в ні, наприклад, вони все одно впливають певним чином на свідомість, наприклад, людини. От, власне, хотіла уточнити, дехто до гороскопів, до астрології, взагалі в цілому, як науки, відноситься скептично. А інші люди відносяться жартома, так ніби жартома. А хтось, навпаки, відноситься надсерйозно і, можливо, навіть занадто серйозно. А як відносишся ти? Чому я захопився, наприклад, китайською метафізикою? Тому що в ній дуже сильна і глибока феноменологія. Поясню, що я маю на увазі. Ну, наприклад, коли ти дізнаєшся, що Льюіс Керрол народився в рік білого кролика, ось, і не знаючи, наприклад, китайську метафізику, писав себе у вигляді цього білого кролика. Ось, цікаво. І знову ж таки, кролик, нори, кролик і так далі. Толкін, до речі, теж народився рік білого кролика. І теж нори, хобіти, маленький народ, це кролики якраз у нього така специфіка. Він теж описав себе, наприклад. То ти починаєш задумуватись. Коли ти зустрічаєш, наприклад, там 81-й рік народження треш-металу,
Ось, і в цей рік народилось три металеві групи, в тому числі з там Металіка, в рік подвійного металу. Ти розумієш, що тут щось є, наприклад. Ось. Або коли... Що це вже не просто співпадіння. Це не просто співпадіння, це набагато перевищує якусь статистичну, наприклад, випадковість, чим ми могли би, наприклад, бачити. Або люди, які, наприклад, свою творчість надовго залишають в нашій психіці, вони теж певним чином відчувають свою якусь метафізичну природу. Ну, наприклад, там лідер групи «Акваріум», «Подвійна вода» називає групу «Акваріум». Лідер групи «Крематорій», сам вогонь називає групу «Крематорій», зв'язана з елементом вогню. Ти починаєш розуміти, що люди відчувають щось, якусь глибинну метафізику, і цим користуються. Причому до цього, я так розумію, метафізичних якихось зв'язків вони не шукали, придумуючи назви. Вони не шукали, тому що вони навряд чи знали взагалі про існування китайської метафізики і про існування саме таких співвідношень. Ну або там знаменитий дует кролики. Мало того, що він утворився в рік кролика, в 87-му році, режисер кролик, так ще у Володимира Мойсеєнка, він сам народився в рік кролика і в місяць кролика. Тобто в нього два кролика в карті. І вони називають дует кролики. Знали вони про китайську метафізику? Навряд чи. Але вони відчули це і на довгі роки забезпечили собі славу таким чином. Після цього ти маєш сказати, хто ще після цього не вірить в китайську метафізику? Ну так, я скромно промовчу. От. І, скажімо так, поперед себе пущу цю, наприклад, феноменологію. Дуже цікаво, але а як щодо Рівного? Ну от, наприклад, помітний вплив китайської метафізики і на місто Рівне. Тому що, наприклад, логотип міста Рівного прийнятий в 2016 році. Всі ми знаємо, як він виглядає там. Червоні такі, червоний хрест, вигляді плюсика, да, на білому фоні. Справа в тім, що 2016 рік – це був рік червоної мавпи. Кольори червоної мавпи – це червоний і білий колір. І саме такий логотип приймають в цьому році. Люди, які не знають нічого абсолютно про китайську метафізику. Тобто, бідний дизайнер, який подавали там якісь коричневі, сині, зелені, вони не мали просто шансу в такий рік, ось, а мали шанс ті люди, які подали, наприклад, червоно-білі кольори. А ще в цей рік у нас масово відкрилися заклади гральних автоматів з оранжевим кольором. Ось, тому що оранжевий червоний колір – це теж кольори вогню, кольори вогняної мавпи. Тобто, і отак на людей впливає, наприклад, знову ж таки, навіть така кольорова символіка зв'язана з китайською метафізикою. Дуже цікаво було послухати про кольори, і зараз настає рік синього водяного тигра. Ну, дуже приємно, у нас синій корпоративний колір. Що взагалі в собі несе синій колір, якщо зважати на метафізичні вчення? Ну, знову ж таки, як колір води, він несе дуже сильний вплив на мозок. Тобто, чому створюється, наприклад, ілюзії в рік води? Тому що мозок і серцево-судинна система – це елемент вогню. Ось. А вода, відповідно, керує вогнем. Тому, коли ми потрапляємо під вплив води, під вплив синього кольору, наш мозок щось накриває. Це схоже на стан гіпнозу, трансу, алкогольного сп'яніння, бо алкоголь – це елемент і вогню, і води одночасно, наприклад. Ось. Тому якби цей колір взагалі і елемент води, він може накрити нас великими ілюзіями. Вони можуть бути або страшні, наприклад, тому що вода вміє лякати. Ось. Або вони можуть бути навпаки приємними, хорошими, навіть щось принести, наприклад. Такі ж ілюзії, як колись людина з елементом янської води, Лі Куан Ю, створив для китайців і фактично переселив їх на острів Сінгапур і побудував там державу. Починав він як Остап Бендер, який теж відносить до елементу води. Але люди повірили йому, пішли за ним, і Сінгапур був побудований. Тому у нас може з'явитися велика кількість Остапів Бендерів. Ось. Сподіваюся, що серед них буде і Лі Куан Ю, звичайно, якийсь наш. Щось побудує хороше. Місцеве, да, щось побудує хороше, наприклад, міні-Сінгапур, наприклад, в тому ж місті Рівному. Ось. Так що є і на це, наприклад, великі сподівання. А давай трішки конкретизуємося і скажи, будь ласка, до яких людей буде прихильним синій тигр? Звичайно, для того, щоб нам повністю прихильність синього тигра, наприклад, здобути і знати про це наперед, скажімо, нам потрібно розраховувати повністю карту. Тобто нам потрібен буде рік народження, місяць народження, день народження, години народження, місце народження. Тоді ми складаємо таку карту з 4 стовпів, з 8 іерогліфів і можемо зробити висновок, чи буде прихильним синій тигр. Але якщо говорити коротко, наприклад, да, то тигр може бути прихильним в першу чергу до тигрів, вони будуть управителями року. Ось це важливий момент, тому що, наприклад, у нас люди президентами стають, будучи управителями року. Застосується, наприклад, Зеленського, Януковича, які були управителями року, коли стали президентами.
Цікаво. Ось. Тому, наприклад, тигр в першу чергу підбадьорить тигрів. Ось, людей, народжених в рік тигра. Ось, особливо це стосується водяних тигрів. Ті, хто народжений в рік водяного тигра. Треба поцікавитись роками народження кандидатів. Ну, звичайно, да, можна буде, да, скажімо так, порівняти, подивитися. А ще? В другу чергу він зачепить людей, народжених в рік собаки, ось, і в рік коня. Чому? Тому що тигр товаришує з конем і з собачкою. Це так званий великий трикутник вогню. Великий трикутник вогню – це такий янський, екстравертований трикутник. Наприклад, великий трикутник вогню використовують люди, які організовують чемпіонати світу з футболу. Вони завжди тільки на великому, масовому, гігантському трикутнику вогню відбувається, наприклад. Рік коня, рік тигра, рік собачки. Відповідно, тигр зачепить своїх побратимів по трикутнику вогню, і вони теж будуть якісь під впливом соціальної уваги, будуть задіяні в соціумі, в контактах, наприклад. Ось таким чином. Так що люди, народжені в рік коня і в рік собачки, теж можуть розраховувати на якусь соціальну активність і підсвічення себе, наприклад, там, світлом софітів, скажімо так. А ще це зачепить людей, народжених в рік кабана, тому що тигр і кабан – це пара. От, тобто вони можуть знайти якусь, там, наприклад, бізнес-партнера, партнера по життю, друга, наприклад. Тобто людина, яка створить з ними певну пару. Це не стосується… Але це не означає, що потрібно просто сидіти, чекати і нічого не робити. Звичайно, тигр не залетить кудись у квартирку і не витягне нас там, так, з дивана і скаже, давай, все, я твоя пара, виходь за межі якісь, наприклад, свої. От. Тобто ми можемо і самі активно шукати якісь, наприклад, соціальних контактів. От, і тигр буде от, до цього прихильним. Людям же народженим, наприклад, в рік мавпи, він може, скажімо, принести певні незручності, тому що тигри і мавпа – це руйнівники. Ну, наприклад, згадаємо там скандал, який відбувся перед Євробаченням з співачкою Марув. Ось, вона народжена була в рік мавпи, сам відбір і оголошення відбувалося в місяць тигра, в лютому місяці. І вона, якщо ми заглибимося, то вона водяна мавпа, а місяць був червоного вогняного тигра. Ось, це подвійний конфлікт взагалі. І вона не поїхала на Євробачення, і взагалі ніхто не поїхав на Євробачення. Ось так відбувається руйнування. Але це не означає, що всім людям, народженим у рік мавпи, потрібно впасти в депресію і чекати тільки поганого? Ні, звичайно. Тигр для них буде трансформатором. Його завдання буде вибити їх з насиженого місця. Або вони вибиваються самі, ну, ніби так добровольно, скажімо, або це буде різко, неочікувано, з якимись великими зрушеннями, не дуже приязно, скажімо. Тому мавпам треба підготуватися, якщо вони бачать, наприклад, щось вибиває їх, наприклад, з якоїсь роботи, наприклад, на якій вони були довго, або щось їх кличе в подорож, в поїздки за кордон, в якісь переміщення, наприклад. Ось, то треба піддатись цьому впливу, наприклад, і піти за ним. В даному випадку їм краще тоді плести, наприклад, за течією, яку пропонує, наприклад, їм рік тигра. Тоді, як би, все буде добре, він певним чином трансформує їхні уявлення, тому що тигри мапа – це абсолютно різні стратегії. Ми розуміємо, що це насправді дуже символічно, адже визначається все не тільки роком народження, визначається ще характером, силою волі і такими іншими сферами, про які ти вже згадував. Звичайно, рік народження взагалі, там, от, китайська карта, розрахунок китайської карти, вона нам скаже про те, що ми, наприклад, сосна. А от яка ми сосна, наприклад, там? Або баобаб. Да. Або баобаб. А, наприклад, яка ми сосна чи баобаб, ось, про це вже скажуть, наприклад, ці фактори, Наталія, що ви перерахували. От, тому що одне діло сосна, яка виросла серед інших сосен, інша на просторі, наприклад, вони будуть мати різний вигляд. Хоча при тому вони будуть залишатись сосною. Тобто, по суті, китайська метафізика дозволяє нам розшифрувати щось на зразок, подібне до такого біохронологічного ДНК. Цікава насправді наука. Скажи, будь ласка, у рік тигра хто з відомих таких світових лідерів або цікавих постатей народився? Ось, насправді, водяний тигр – це один з таких зашифрованих тварин. Угу. Ось, серед тигрів він, напевно, найменш помітний. І непростий. Ось, абсолютно непростий, скажімо. Ось, і країн не так багато, наприклад, народжених в рік водяного тигра. От, абсолютно. Але я деяких людей все-таки спробую назвати. От, особливо там в сфері медіа, наприклад, такі люди є. От, відома співачка Альона Вінницька, вона якраз народжена в день водяного тигра. Вона взагалі подвійний тигр.
Ось, народжена в рік дерев'яного тигра, в день водяного тигра. Mm-hmm. Свій час вона захоплювалась дуже творчістю Віктора Цоя, який теж є подвійним тигром. Він народжений в рік водяного тигра і в день металевого тигра. Тобто тигр побачив тигра, поприймав в нього багато якихось своїх цікавих речей, і теж це попливало на музичну, наприклад, кар'єру. А ще, наприклад, такий відомий співак, як Аксель Роуз. От, група Guns N' Roses. От, якби, і там особливо в ньому помітна така своєрідна така строптива натура тигра. Бо він там любив ламати будинки, гітари, меблі, нападати на людей і все інше. Таке теж може бути характерне для тигра, особливо коли концентрується, наприклад, в людині багато таких великих тварин. Мавпи, тигри, кінь, щур і так далі, скажімо. Наприклад, така комбінація схожа була в карті того ж самого, наприклад, Акселя Роуза. Ось. Серед там світових лідерів і так далі, от я тут приготував такий записничок, хто б міг тут бути, наприклад, да? І тут я бачу, що в основному це стосується музикантів. Чому так? Тому що елемент води, який знаходиться над тигром, він дуже сильно пов'язаний з хвилями, які видає людина. І ось. З ілюзіями, певно. Да, з ілюзіями, певно. Тому що хороший музикант, він вміє, він має видавати хвилі якісь, вокальні, наприклад. Хороший музикант має бути трішки мрійником. Трішки мрійником, абсолютно точно, да. Навіювати, наприклад, ілюзії, головне – стани. Бо навіювання станів – це теж такий ефект води. Ось. Тому музикантів досить багато, наприклад, серед водяних тигрів. Ось. Зараз я спробую назвати. А, ну да, Депеш Мод. Відомий ілюзіоніст, соліст Депеш Мод народився якраз рік водяного тигра. І ми дуже добре пам'ятаємо, які стани створює певні, наприклад, музика Депеш Мод. Якщо ми говорили про синій колір, давай ще згадаємо, які ще кольори будуть супроводжувати 2022 рік. Супутні. Да, скажімо так, основний колір – це є синій і всі відтінки синього, чорний колір. Ось, які теж відносять до елементу води. Але все-таки водия, яка, наприклад, в цьому році, все-таки це більш сині кольори. Наприклад, якщо ми беремо воду інь, яка буде в наступному, це більш чорні кольори, наприклад. Ось, тому це в першу чергу синій колір. В другу чергу це кольори самого тигра. От, тигр, він зв'язаний синий з елементом дерева. Ось, і в тигрі ховається зелений колір, всі відтінки зеленого. А їх, до речі, є, по-моєму, здається, найбільше. Так. От, так. Відтінків зеленого. 357, здається. Можна вибрати. Ось. А ще в тигрі є трошечки землі і трошечки вогню. Тобто трошечки пісочних, теракотових, коричневих кольорів. Ось. І трошечки вогню – це оранжевих, помаранчевих, червоних, жовто-гарячих і так далі, які відносять до кольорів вогню. Тобто ці кольори можна в різні пропорції поєднувати. Комбінувати. Ось, і... Так, так. І ці кольори вони підсилять, наприклад, зв'язок людини з роком водяного тигра. І на завершення розмови, про що варто пам'ятати у рік тигра? Всім представникам усіх знаків. Про те, що це дійсно рік сильних впливів на психіку. Ось. До речі, відносно сильних впливів на психіку. Алан Чумак. Ось водяний тигр, який заряджав воду. От, так, тазики з водою. Да, тазики з водою, креми, баночки трьохлітрові, там і різні алкогольні напої, він теж люди підсовували під телевізор. Ось, тому рік водяного тигра – це рік великих ілюзіоністів, це рік дуже таких своєнравних людей, до яких відносяться тигри, особливих людей. Бо водяні тигри є певною такою унікальною людиною, завжди вони десь виділяються, якщо зустрічаються серед просто, наприклад, натовпу людей. Ось, гадаємо того ж, наприклад, Віктора Цоя. Це рік руху, змін, переміщень, новизни, пошуку якогось виходу за межі, нетрадиційних поглядів. Ось. І, в принципі, не дивлячись на свою структивну натуру, тигр все-таки це примиритель. Він належить до трикутника вогню, який є таким трикутником ідеалістів, трикутником, а давайте всі будемо товаришувати, наприклад. Ось, і на що я дуже розраховую, скажімо. На те, що це буде рік не кризи все-таки, а примирень, ось, обіймів, дружби, ось, дружби між народами, ось, і між людьми, наприклад, і, скажімо так, парних поєднань.
будемо сподіватися, що цей тигр буде добрим, як ти кажеш, мирним, і рік буде, попри все, динамічним і успішним. Так, дуже на це сподіваюся. Дякую дуже за таку цікаву розмову і за такий лікбез, можна сказати, у світ метафізики. Нагадаю, що з нами сьогодні спілкувався Віктор Яремчук, фахівець китайської метафізики і людина, яка може ще дуже багато розказати також і про нумерологію, але про це ми, мабуть, поговоримо вже під час якоїсь із наших наступних зустрічей. Щасливого всім Нового року! Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Рівне Лайф». Аудіоверсію програми слухайте в ефірі інтернет-радіо «Respect.ua». І побачимось.